17 на годиннику в ефірі «Поділля Центр» новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. 3600 випадків перевищення швидкості зафіксували патрульні області від початку року за допомогою пристрою «Трукам». Про це розповів старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Хмельницькій області Людмила Чернилевська. За її словами, максимальний штраф за перевищення швидкості сягає 510 гривень. Більше у сюжеті Михайла Жили. Сьогодні патрульні поліцейські з лазерним радаром працюють на трасі М-12 Стрий-Знам'янка у населеному пункті Прибузьке. Водій автомобіля «Деолану», з котрого зупинили за перевищення швидкості на 20 кілометрів, зі знімальною групою спілкуватися відмовився. Водій БМВ перевищив швидкість руху у населеному пункті. У мене нема підстав не довіряти цим людям у формі. Кажуть так. Думаю, що я перевищив. Думаю, зараз, я думаю, вони ж мені покажуть на радарі це все діло, де написано мій номер, моя швидкість. Зараз подивимось. Після перегляду радару чоловік визнав перевищення швидкості. Все зрозуміло, все ясно. У вас претензії якісь є до жодних? Жодних. Навпаки, жаль, що я нарушив ці правила, звісно, а за їхню працю тільки вдячний. Відео і фото неможливо стерти з пристрою «Трукам», каже інспектор патрульної поліції Віктор Пиріжок. Кожне правопорушення, а саме перевищення швидкості, яке було зафіксовано на даний пристрій, йому надається окремий обліковий номер. Тобто воно закріплено за конкретним номером. І видалити дане відео неможливо, вирізати будь-які уривки з нього також неможливо. Грубо кажучи, від початку перевищення швидкості до моменту, коли автомобіль доїжджає, робиться фотографія і воно вже фіксується. Далі наступне порушення йде за іншим порядковим номером. На Хмельниччині працюють три «Труками», каже Людмила Чернилевська. За частиною першої статті 122, це коли перевищення встановлених обмежень швидкості руху більше як 20 км за годину, тоді накладається штраф у сумі 255 гривень. У разі, якщо встановлені обмеження швидкісного режиму більше як водій порушує більше як на 50 км за годину, тоді сума штрафу становить 510 гривень. Вимірювачі швидкості «Трукам» в області застосовують з 11 лютого 2019 року. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр». Міністерство закордонних справ вимагає від Росії назвати дату і місце звільнення українських моряків та повернення кораблів, що були захоплені в районі Керченської протоки торік у листопаді. Відповідну ноту направили російському МЗС. Про це в ефірі радіо НВ сказала заступниця міністра закордонних справ Олена Зеркаль. За її словами, листи до колег з усього світу направлять сьогодні, щоб вони звернулись до Росії із вимогою виконати рішення трибуналу ООН в Гамбурзі відпустити моряків і судна. Російський МЗС тоді заявив, російський трибунал взагалі не мав права розглядати цей інцидент. 24 українські моряки залишаться під вартою у Росії. Московський міський суд відмовив в апеляції на подовження запобіжного заходу для двох останніх четвірок військовополонених. Це перші засідання після постанови трибуналу ООН щодо негайного звільнення українців. Утім, захисники очікували, що апеляцію не задовільнять, розповів новинам на першому керівник групи адвокатів Микола Полозов. Цілком очікувано було те, що російські судді вдаватимуть, що жодного трибуналу ООН не існує, що вони нічого не знають і до ухвалення політичного рішення всі ці механізми працюють торованою кулією. Досудове слідство проводить розслідування, суди лишають моряків під вартою. Невиконання рішення трибуналу, а звіт щодо виконання в трибунал Росія має надати до 25 червня, може призвести до політичних та економічних ризиків для Росії, в тому числі і санкційного характеру. Полозов каже, моряки почуваються добре, зокрема Василь Сорока, якому робили операцію на руці, вже потроху її розробляє, щоб повернути функціональність. Водночас, за словами адвоката, військовополонені тільки-но отримали листи, датовані березнем. Така затримка через цензорів, які мають вичитувати кожне послання добранців. Поставили питання перед слідством про те, щоб листи від рідних йшли у пріоритеті. Для них ця підтримка дуже важлива і, звісно, кожна звістка з дому для моряка – це такий стимул для того, щоб продовжувати боротьбу і не здаватися. Майстер спорту України міжнародного класу з веслування на байдарках хмельничанка Інна Грищун – переможниця першого етапу Кубку світу у Польщі. Сьогодні вранці була на першому тренуванні після міжнародних змагань.
Спортсменка каже, її участь у Кубку світу не була обов'язковою. За словами веслувальниці, її заїзд на 5 тисяч метрів у байдарці-одиночці став перевіркою сил перед новими стартами. Цілий день відсипалися після дороги, тому вже відновилися і потрібно далі тренуватися, тому що у нас через дві неділі вже чемпіонат України, буде відбір на чемпіонат світу. Чемпіонат світу, звичайно, це обов'язково, тому що в цьому році вже будуть братися ліцензії на Олімпійські ігри. Наставник спортсменки, заслужений тренер України Аркадій Майстер, каже, обрали для Кубку світу довгу дистанцію в байдарці-одиночці, щоб перевірити сили перед відбором на чемпіонат світу. За його словами, хоч підсумки етапу цих міжнародних змагань не впливають на подальший відбір на чемпіонат світу, Інна Грищун почувалася мотивованою та обігнала свою найближчу переслідувачку з Ірландії. Десяті секунди, там дуже була така боротьба дуже сильна, і всю дистанцію вона Інна везла на волні, бо там на волні дозволяється їхати, дуже ми переживали. Коли спортсмен виходить на дистанцію, то завжди він бореться тільки за найкраще місце, за перемогу. І там вона проявила дуже такий характер, дуже силу волі. 24-річна Інна Грищун брала участь в минулих Олімпійських іграх. Тоді спортсменка призового місця не посіла. За її словами, отримати ще одну путівку на Олімпійські ігри цілком реально. Завжди все реально, головне – це тренуватися і настроювати себе на якомога кращий результат. Головне – показати свій максимум. У четвер спортсменка вирушає на підготовчий збір, де члени збірної команди України тренуватимуться перед національними та міжнародними змаганнями. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Це всі новини, які ми встигли для вас підготувати на цю хвилину. Дивіться більше у наступних інформаційних випусках, а також на нашому офіційному сайті та сторінці у Фейсбук. Побачимось!